Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді 14-й ексклюзивний абонемент Укрпошти під назвою «Все буде Україна», який присвячений Дню Незалежності України. Запаковано, як завжди, надійно. Тут знову наш улюблений пес-патрон. Так, перша у нас листівка. Напис «Все буде UA», оздоблений квітами, всередині якого абрис України. Вгорі марка, яка виконана теж у формі України. Погашення виконане штампом першого дня «Київ 01001. Все буде UA». Напис UA стилізовано під тризуб. Штамп 23 серпня 2024 рік, в день прапора України. Вартість такої листівки 50 гривень, тираж 40 тисяч штук. Далі у нас конверт першого дня. Ліворуч стилізований напис «Все буде UA». Напис UA зображено у вигляді будинків, які відбудовуються. Праворуч вгорі марка у вигляді України, погашена штампом першого дня «Все буде UA», Київ 01001. І другий конверт першого дня. Сам конверт та марка такі самі, а штамп трошки інший. Колір синій та індекс Київ 02002. Вартість конвертів по 50 гривень, тираж 40 тисяч штук. І останній у нас марковий аркуш «Все буде Україна». На аркуші 8 марок у формі України. Це у нас марки на самоклейному папері. Сама марка виконана у вигляді мапи України, яка наче мати тримає у руках немовля. Та стилізований напис «Все буде». Марки на аркуші розділені між собою дитячими малюнками. Вартість такого аркуша 120 гривень, тираж 800 тисяч штук. Ось такий чудовий набір було випущено Укрпоштою на честь 33-го Дня Незалежності України. Вітаю всіх зі святом! На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.